Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 25 вересня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати наш український сорт осіннього терміну дозрівання яблук під назвою «Скіфське золото». Сорт доволі урожайний, має чудовий вигляд. Цей сорт імунний к такому захворюванню, як парша, середньостійкий до такого захворювання, як мучні староса. Цей сорт у мене привитий на підчепі ММ-106. Цьому дереву оце четвертий рік. Ось так воно грузиться врожаєм. Чудовий сорт, смачний сорт. Мені він дуже до вподоби. Хто хоче собі завести безпроблемний сорт, можете, в принципі, звернути на цей сорт увагу. Я думаю, він вам сподобається. Термін споживання цього сорту приблизно вересень, жовтень, місяць. Ну, до середини листопада. Якщо в холодильниках, можливо, не більше буду зберігатися, ну, в звичайному підвалі це вересень, жовтень. Десь так. Збирати цей сорт треба десь друга декада вересня. Я трохи затягнув, бо в нас дуже сильні в цьому році опади, заливають дощами так, як десь в Амазонці. Коротше кажучи, приїхав, бачу, вже трохи яблук впало. Ще й вітра почалися, та й були вітра, і град був недалеко від села. Такий непоганий пройшов. Нас, слава Богу, пронесло. Ну, сорт чудовий. Я його всім рекомендую. Зараз я буду обривати його. Ось, він вже слабенько тримається на дереві. Ану, зараз з верхухи зніму. Ось отакий. Ну, як полеже, він буде такий жовтоватого кольору. І з вами продегустуємо. Побачимо, яка вага. Це десь неділі дві, можливо, три. Я зніму про нього ще і побачимо. Є живець цього сорту на щеплення. Кому цікаво, можете звернути увагу. Перепривити свої дерева, які вам не подобаються, на сорта, які більш стійкі к грибковим захворюванням. Живець чудового качества, якості, точніше. Отак, зараз обійду з другої сторони, покажу. Ось обійшов дерево, з цієї сторони теж все у яблуках, все загружено. Чудовий вигляд мають яблучка. На сонці можуть бути отакий трохи-трохи розвивати рум'янець у цього сорту. Ось так. Якщо не зняти вчасно, в березні місяці може весь посипатися. Колись я забув за нього, то те, і вже в жовтні приїхав в сад, бачу, що він було 80% на землі. Треба його збирати, я ж кажу. Десь з 10 по 20 вересня. Це в моїх умовах, це Полтавська область. Сьогодні в нас 1 жовтня. Вирішив трохи познімати сорти, які трохи полежали, які мають осінній термін зберігання. Бо просять мене там на продажу трохи яблук. Думаю, зараз познімаю відео та продам людям, щоб я вже не бавився з цим. Хочу показати, яка вага в цьому році у цих яблук. Це в нас скіфське золото. Яблука дуже гарні. Гарна українська селекція. Так. Вага 279. 275. Дуже такі вони. Гарні. 267. 275. Непогана вага. 287. Ось із маленьких. 245-244. Ну, приблизна вага цих яблук десь в районі 200-250 грамів при хорошій загрузці. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Сам сорт не твердий, має чудовий смак. Зараз побачимо по соку. Ось, бачите, соковитий сорт.
Так, давайте зараз побачимо по вмісту цукру на цей час. Так. Тепер побачимо зараз зараз. Чотирнадцять вміст цукру, непогано. Так, ну а тепер куштуємо. Яблуко не тверде зараз. Вже потрібно його споживати. Цей сорт якраз на цей час. Оце десь середина вересня. Можна споживати, можливо, і раніше. Раніше не куштував, не пробував. І я думаю, до листопада. Солодкий, дуже багато цукру, є маленька кислинка, приємний аромат сортового яблука. Привкус такий солодких квітоньок. Квітковий присмак. Гарний. Це яблуко для тих людей, хто не полюбляє дуже тверді яблука, у яких людей слабкі зуби. Оце осінній сорт для них. Соковите, солодке, з приємним цвітковим присмаком яблуко. Класне. Тим паче воно особо не боліє. Можна його використовувати в екологічно чистих садах. Ясне діло, від подожирки треба обробляти. Від грибкових можна дуже не заморочуватися, бо воно більш-менш стійке. Отакий невеличкий відеоогляд. У кого цей сорт плодоноса, можете внизу відписатися у коментарях свій відгук за цей сорт. Було б цікаво теж почитати. Не забувайте писати регіон, де ви його вирощуєте. Це дуже важливо. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Пока-пока.